Патріарх Йосиф Сліпий, верховний архієпископ, кардинал і митрополит, народився 17 лютого 1892 року в селі Заздрість Теребовлянського району. Навчався у сільській школі, згодом у Тернопільській гімназії. У Львові вивчав богослов'я, потім закінчив філософські та богословські студії у Австрії. У 1917-му митрополит Шептицький висвятив його на священика. Йосиф Сліпий навчався у Римі, де отримав ступінь магістр агрегату. Згодом призначений ректором Львівської духовної семінарії, а вже у 1945-му – арешт та 8 років каторги в Сибіру. Через кілька років без жодної причини засуджений вдруге. У 1957-му – нове покарання – 7 років каторжних робіт. Завдяки втручанням папи Івана XXIII та президента США Кеннеді у 63-му році його звільнили для участі у Другому Ватиканському соборі. Упродовж наступних 20 років патріарх Йосиф намагався активізувати життя Української греко-католицької церкви на Заході. Він заснував католицький університет і збудував церкву Святої Софії у Римі. Постать патріарха Йосипа Сліпого є надзвичайно значуща для цілого українського народу, для цілої нашої церкви. Але для нас, особливо тернополян, має ще додатково значення важливості те, що це є наш земляк. Народжений у Заздрості 121 рік тому, великий син українського народу впродовж цілого свого життя також ніс впродовж свого служіння, терпінь і потім у вільному світі ніс великі добрі спомини про цю рідну нашу землю. Кардинала називали за ув'язнення німим свідком церкви, а вже після звільнення у Римі Йосиф Сліпий став голосом мовчазної церкви. Служіння, академічні вечори, вшанування пам'яті кардинала Йосифа Сліпого у його рідному селі Заздрість – всі ці заходи відбуватимуться у неділю, 17 лютого. У Заздрості створений музей, а на сільському цвинтарі поховані батьки патріарха.